Мої вітання. Сьогодні п'ятниця, 21 лютого. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Панахида та флешмоб від нацгвардійців. Сам не знаю, де погину. У Харкові вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Поліція відпустила майже всіх затриманих у Нових Санжарах. Серед евакуйованих із Китаю українців, яких заселили у санаторій на Полтавщині, є харків'янка. Врятуватися від мутантів після ядерної війни. Здесь ігроки максимально повинні будуть діяти сообща. У парку Горького незабаром відкриється новий постапокаліптичний квест. Серед людей, яких евакуювали із китайського Уханю і заселили в санаторій на Полтавщині, є мешканці Харківської області. Про це повідомив спікер МВС Артем Шевченко. За його словами, на борту літака були українці з 3 міст і 14 областей. Наймолодший евакуйований – 12-го року народження. У прес-службі обладміністрації підтвердили, що серед людей, яких привезли до Нових Санжар, одна дівчина із Харкова. Нагадаю, усього з Китаю літаком доправили 45 українців. Анастасію Зінченку, яку не взяли на борт через її відмову виїхати без собаки, пообіцяв повернути додому президент Зеленський. Ми вас там не оставили недавно, а ви кораблі не отвали, а то, що побоялись чому-то брати собаку на борт, ну, можна зрозуміти, що немножко обернувшись за ситуацію. Да, це само собі. Найдем спосіб вас обов'язково вернемо. Із палаючими шинами, каменюками та прокльонами. У селищі Нові Санжари, що на Полтавщині, напередодні місцеві влаштували справжній бунт. Селяни перекрили дорогу і стали живою стіною, аби не пустити до санаторію автобуси із співвітчизниками, яких літаком із Китаю доправили до Харкова. Вгамувати оскаженілий натовп довелося спецпідрозділам Нацгвардії. Як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти. У селищі Нові Санжари, що на Полтавщині, збиратися на мітинг люди почали ще зранку. Як тільки дізналися, саме до їхнього військового санаторію привезуть евакуйованих з Китаю людей. Так дивіться, скільки їх, ви подивіться. Колона прямує до місцевої РДА. Саме туди приїхав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Урядовець виходить до протестантів та запевняє, ситуація під контролем. Однак це не заспокоює місцевих, тож вони блокують колону транспорту з евакуйованими людьми в селі Руденківка. Люди принесли шини і заблокували дорогу до санаторію. Зізнаються, нажахані розповідями про коронавірус і не хочуть, аби евакуйованих заселили під боком. Водолічебниця Нантей, рядом. Стік йде у Ворсклу, а Ворскла йде через три області. Через три області. Для чого це сюди було везти? Звичайно, цих людей потрібно звідтіля вивозити, але вивозити треба було їх за місяць раніше. Потрібно було підготувати місце. За словами людей, новина про карантин саме в їхньому селищі стала для них справжньою несподіванкою. Люди, які вчора працювали в воєнному військовому санаторії, вони 5 годин вечора пішли додому, нічого не було взагалі зроблено для приїзду цих людей. Заспокоїти натовп намагаються представники місцевої влади. Їм не потрібно ніяких ліків, це їм люди здорові. Їм побути 14 днів, і вони... А чому вони до нас? Ну, чого до нас? Я не вирішила, це не за мене запитання. А ви готові з ними 14 днів там пробути і доказати, що готова. Ти хочеш, щоб я пішла? Хорошо, тоді готова. Це у нас, у центрі селища. У нас курортна зона, тому люди, і люди взагалі нічого не знали, як і я не знала. Сьогодні і звернення в нас була і сесія і звернення депутатів про те, що не завозити, то все одно буде. Якщо в день протест людей відносно стриманий, то вже надвечір ситуація стає напруженою. У середині автобусу люди через скло вітають співвітчизників. Вони ще не знають, який палкий прийом на них чекає попереду. Місяць нашої власті, хто розрішив це таке зробити. Проте
Проте зусиллями правоохоронців колона транспорту таки проїжджає до санаторію. Людей заселяють. Свої умови життя на найближчі 2 тижні поселенці знімають на телефон. Вот это наша комната, вот это душ у меня током, а вот эта дверь не закрывается, просто что с ней? А тим часом натовп людей і не думає розходитися. Деякі з селян вже добряче підігріті алкоголем. Це хуже Майдана буде. Це дуже погано буде. Це не 95-й квартал. Два пацана вам до... А ви... Я вас йобані в рот... Посеред дороги селяни підпалили шини від дрова. Врешті, аби вгамувати людей, стіною правоохоронці рушили на натовп. Проте люди не відступають. Врешті правоохоронцям таки вдається розігнати натовп. Найактивніших з протестантів затримують, інші розходяться по домівкам. Ольга Олександрова, медіа, група «Об'єктив». Організація Об'єднаних Націй засудила напади на евакуйованих із Китаю у Нових Санжарах і закликала український уряд вжити заходів безпеки для всіх, кого це стосувалося. Про це повідомили у представництві ООН в Україні. Там наголосили, що люди, цитую, вже пройшли через травматичний період затяжної ізоляції і заслуговують на повагу та гідне і безпечне повернення в Україну. В ООН додали, що продовжують підтримувати заходи українського уряду щодо посилення готовності до реагування на спалах коронавірусу. Паніку довкола евакуйованих прем'єр-міністр Олексій Гончарук називає частиною інформаційної війни проти України. Він переконаний, що ситуацію продовжать розкачувати, аби зневірити населення та посіяти серед українців недовіру і розбрат. Разом з тим він запевнив, що, цитую, і уряд, і президент, і парламент зробили все від них залежне і достатнє, щоб громадяни, які були евакуйовані, і ті, які знаходяться на території України, були у безпеці. Кінець цитати. За словами Гончарука, наразі жодних підстав для паніки немає, а ситуація під контролем. Є інформація про те, що нібито громадянка Китаю, яка 5 днів назад прибула в Україну літаком, побула 4 дні в Києві, виїхала поїздом в Москву, на кордоні з Російською Федерацією нібито була зупинена, і там нібито виявлені якісь віруси, вони щось досліджують і так далі. Я думаю, що інформаційне поле будуть продовжувати розкачувати для того, щоб створити паніку. До інших тем. В індустріальному районі Харкова 16 будинків можуть відрізати від світла. Через труднощі з переведенням мереж на баланс міста люди страждають від регулярних відключень електроенергії. Аби це припинити, необхідно оновити внутрішньобудинкові мережі. Хто має це робити, розбиралася Вікторія Бондаренко. Уже 1 марта 2020 року ми залишимося без електроенергії. Борис Холодов мешкає у цьому будинку на вулиці Миру від самого народження. Розповідає, з 2003-го почалися перебої з електроенергією. Інколи відключали світло на кілька днів. Раніше 46-й та ще 15 будинків були власністю верстато-будівного заводу, розповідають у мерії. На баланс міста перевели мережі газопостачання, холодної води та каналізації, а от електрику лишили. Представители Харьковобленерго озвучили то, что они не возьмут данные сети на баланс без модернизации внутридомовых сетей. Стоимость проекта на один дом 35 тысяч гривен. После этого они занимаются составлением плана и уже определяют финальную стоимость данного проекта. Данная сумма может составлять от 7,5 до 10 тысяч гривен с каждой квартиры. Такі суми людям назвав підрядник від верстато-будівного заводу. В обленерго пояснили, оновлення внутрішньобудинкових мереж має займатися завод. До того ж, замінити слід ще й трансформаторні станції. Але на це керівництво підприємства погодилось та пообіцяло викласти 600 тисяч гривень.
Я так понимаю, что дела у завода шли постепенно к тому, что финансовое состояние его ухудшалось, поэтому, наверное, было принято решение. Фінансовий стан підприємства, кажуть люди, їх не турбує. Мовляв, оновлювати електромережі потрібно було регулярно. Тому місцеві налаштовані рішуче та сплачувати з власних кишень не збираються. Скільки мені треба збирати 7 тисяч, щоб хоча б залишити собі і ще заплатити за цей же світ? И заплатить за квартплату. Ходить по Московскому проспекту туда-сюда? Конечно, выйдем. А что нам остается делать? Будем ходить. Мы же хотели летом ходить, когда три дня не было света. Мы хотели перекрыть. В облдержадміністрації повідомили, за внутрішньобудинкові мережі люди платити не будуть. Їм треба лише встановити нові лічильники. А за оновлення всієї системи платитиме завод. Коли це станеться, поки що невідомо. Через борги мешканців за світло у підприємства не вистачає коштів. Всі затрати, які для цього необхідні, должен осуществити собственник. Собственно, этих сетей. Міщенко також запевнив, відрізати світло 1 березня не будуть. Вікторія Бондаренко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». На харківському ринку Барабашово зранку було неспокійно. На територію торгівельного центру заїхала комунальна техніка. На в'їзді її заблокували підприємці та активісти, серед яких був колишній депутат міськради Дмитро Маринін. За їхніми словами, техніка мала розпочати демонтаж павільйонів задля підготовки до будівництва дороги. Між протестувальниками і муніципальною охороною відбулися сутички. В управлінні Нацполіції запевняють, наразі на ринку спокійно, порушень не зафіксовано, а поліціянтів достатньо, аби забезпечити порядок. Як стверджує директор департаменту міськради Юрій Сидоренко, про демонтаж павільйонів наразі не йдеться. Мовляв, техніка приїхала, аби за рішенням виконкому демонтувати рекламну конструкцію над проїжджою частиною. Нагадаю, нещодавно там з'явилися гасла із закликами проти будівництва дороги. Стрибають по дорозі, немов на атракціоні. Дорога вулицею Каштановою у Харкові витрушує із водіїв самі лайки. Покриття, запевняють люди, тут ніколи не міняли. І дорожників багато років тут не бачили. Світлана Єченіна побувала на місці і власноруч виміряла глибину ям. Дорога на вулиці Каштановій більше нагадує решето, кажуть водії. Ям тут не злічити, вони покривають ділянку завдовжки кілометр. А нещодавно неподалік прорвало трубу, тож тепер на автомобілістів чекають ще й підводні розваги. Особливо пригнічує керманичів ось ця акваторія. Ям тут дійсно багато, але більш за все водіїв обурює саме ця. Щоб якось виміряти їхній гнів, ми озброїлися лінійкою та палицею. Найглибше місце, мабуть, тут. Давайте поміряємо. Таким чином в нас вийшло 26 сантиметрів. Після занурень сюди пристойних звернень щодо дорожників у водіїв не залишається. Так і скажіть, ублюдки, блядь, кончені, давайте робіть дорогу. Дебіли, покажіть їм, що це. Охереть можна. 300 років вона тут не робилась, ніколи в житті. Місцеві розповідають, ремонту ця дорога не бачила вже багато років і згадують, спочатку тут була бруківка, зверху якої поклали асфальт. Така технологія плюс відсутність ливнівок, на думку місцевих, призвела до того, що проїжджа частина сьогодні опинилася у такому стані. Люди додають, неодноразово писали звернення в усі можливі інстанції, проте від цього нічого так і не змінилося. Ламається все, просто відривається, ну, у нас СТО рядом. По ходовке каждый день заезжают машины, которые здесь часто ездят, то же самое. Но ни одна ходовая не выдерживает. Водії ж розповідають, раз на рік одне з тутешніх підприємств самотужки засипає найглибші ями. Проте результату більше, ніж на місяць, не вистачає. Приходится объезжать совсем через другую дорогу, потому что тут сейчас лужа образовалась, там не видно ни ям, ничего, как объехать. Без понятия. Можно и бампер оставить, и все запчасти там. Вместо того, чтобы проехать к соседней организации, там 100-200 метров, приходится объезжать километра 3. Ті, хто опинився тут вперше, як, наприклад, Борис, від таких підводних атракціонів починають відчутно нервувати. Я боюсь їхати в цю лужу. Я проїду чи ні?
Трафік тут доволі щільний, але виходячи з відповіді мерії, машин тут їздить небагато. До переліку об'єктів ремонту вулично-дорожної мережі міста на 2019 рік, до якого включені в першу чергу вулиці з інтенсивним рухом громадського та пасажирського транспорту, вулиця Каштанова не увійшла. Тож залишається загадкою, коли саме тут з'явиться нормальне покриття. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові двом патрульним повідомили про підозру у хабарництві. Епізод стався ще місяць тому. Поліцейські приїхали на виклик водійки Nissan X-Trail, яка не впоралася із керуванням і злетіла у кювет. Пізніше жінка скасувала виклик, але лейтенант і сержантка заявили, що складатимуть адмінпротоколи і пригрозили водійці штрафом і позбавленням прав. Після цього запропонували вирішити питання на місці за 2000 гривень. Годівки жінка не мала, тож перевела хабаря на картку поліціянта. Зараз патрульним загрожує до 10 років тюрми. Справу розслідує ДБР. В Основ'янському районі Харкова запроваджено карантин через сказ. На території приватної оселі на вулиці Ціолковського захворів домашній кіт. Протягом тижня він декілька разів вкусив власницю та напав на жінку, яка проходила повз. Обидві наразі лікуються. У межах карантину комунальники відловлюватимуть усіх тварин, тож просять людей не випускати домашніх улюбленців на вулицю. Тут, на вулиці Ціолковського, захворів на сказ домашній кіт. Протягом тижня жодної ветеринарної допомоги йому не надавалось. За цей час він декілька разів кусив власницю та напав на жінку, яка проходила повз. За словами сусідки власниці кота, тварина захворіла ще на початку лютого. 18 числа пухнастий помер. Літня жінка вважає, його покусала лисиця. Перекалашмати він там на нас тут усіх. Укусив. Ось хазяйку одну рядом, і свою хазяйку вкусив. Вони на прививках. Діло в тому, що у нас тут, оце ліс, у нас немає охотників і отстріла немає. У нас лисиці лізуть прямо в двір, по огородах ходять. У Надії також покусана кішка. Тварини вже оглянули ветеринари та зробили щеплення від сказу. Наразі сказали за нею стежити. Оце бачите, ну вже воно то загнилося, потім вже зійшло, вона жива, вона хороша, вона чиста, у неї нема ніде нічого, і прививку я їй зробила. У центрі поводження тварин кажуть, у померлого кота сказ підтвердився у лабораторії. Щоб убезпечити тварину, її треба вакцинувати раз на рік. Людина може заразитися сказом через укус чи подряпини. Перші ознаки хвороби з'являються через 10 днів. В Основ'янському районі дуже багато приватного сектору. І коти можуть мігрувати з однієї території на іншу. Навколо є ліс, озеро, тобто це ареал для рудої лиси. І лиса є переносником цього небезпечного захворювання. Вона може заходити на подвір'я, якщо вона заражена на сказ, вона не боїться людей. У центрі пояснюють, сказ – дуже небезпечне захворювання. Від нього щорічно у світі вмирають десятки тисяч людей. В Основ'янському районі міста Харкова на територію був наложений карантин. Це буферна зона, і животні, які знаходяться в цій зоні, бездомні животні, вони підлежать отлову по закону. Тому радять власникам чотирилапих слідкувати за своїми домашніми улюбленцями та прищепити їх. Карантин встановлений у частині району, обмежені Сіврополським шосе, річкою Уди, вулицями Осиповського, Надборною, Морщанською і в'їздами Зміївським та Ціолковського. Олена Верокомська та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». Факел на харківському коксохімічному заводі загасили. Нове керівництво підприємства запевнило, що найближчим часом мінімізують кількість шкідливих випадів, а також виплатять борги по зарплатах. Робітники скаржаться на відсутність обіцяних грошей, а екологи наголошують, що завод необхідно терміново переносити. Про теперішній стан підприємства розповість Ніколь Костенко. Якщо існує ад на землі, то це коксохімічне виробництво. Там неможливо дихати. Коксохімічний завод з'явився у Харкові ще в 32-му році минулого століття. Більше 15 з них екологи стверджували, підприємство працює за старими технологіями. Тож його необхідно терміново перебудувати та винести за межі міста. Наразі керівництво нарешті загасило факел.
Цього тижня мер Геннадій Кернес зустрічався із директором Коксохіму Максимом Бондарем та працівниками заводу. Тоді очільник підприємства розповів, намагаються зменшити кількість токсичних викидів. Тобто факела не буде, а найближчим часом завод працюватиме на мінімальній потужності менше 10%. Ми намагаємося, щоб підприємство на мінімумі функціонувало для того, щоб підтримувати у працездатному стані всі основні фонди, у тому числі пічні, і щоб завод не зупинився. Ми виробляємо мінімальну кількість товарної продукції, яка дозволяє оплачувати енергоносії і зарплату людям. Натомість Кернес закликав якнайшвидше розрахуватися із робітниками. Попереднє керівництво наобіцяло нам всього і пішло. Давайте ви постараєтесь до кінця березня погасити борги із зарплати. Якщо ні, значить будемо діяти по-іншому. 4 місяці довго у нас за літо, от це не віддали. Ну, зараз потихоньку віддають. Ну, обіцяють в кінці місяця, дадуть чи не дадуть. Я вже могла і раніше піти на пенсію, але не можу. І сподіваюся, тут, да, в розумінні господаря, що виплатять заборгованість по пенсійним фондам. А от робітник Альберт Шейдаєв бідкається. Нещодавно хотів обміняти рваний захисний костюм хоча б на той, де буде менше дірок. Чоловік стверджує, що у цьому йому відмовили. Бачиш, який захисний? Да, зараз новий біосклад, і тут навіть не хочуть давати. Всі на через директора. Ладно, новий там отримують через директора, а новий і тут не дають. Може, вони собі додому забирають? Еколог Олег Перегон стверджує, жити поряд із коксохімом вкрай шкідливо, а працювати в таких умовах небезпечно. У викидах коксохімічного підприємства є всі, майже вся таблиця Менделєєва, бо вугілля, воно несе супутні всілякі речовини, які накопичилися з каменно-вугільного періоду в цих породах. Перегон додає, попри загашений факел, загроза залишиться. Мовляв, завод розташований поряд із будинками, вітром викиди розносяться по місту, а навколо немає дерев. Треба його переносити якомога скоріше і будувати вже за нововою філософією, за філософією сьогоднішнього дня, з виловленням усіх можливих оцих побічних продуктів, які за вагу золота Україна сьогодні закуповує за кордоном. Натомість керівництво обіцяє не тільки вирішити екологічну проблему, але й зберегти колектив і навіть вийти на європейський ринок. Є різні рішення цієї проблеми, у тому числі використання низькосервісної сировини, що дозволить зняти питання негативних викидів. З 2021 року виходять нові вимоги з екології до подібних підприємств. Ми готуємося до цього і будемо проводити відповідні заходи щодо модернізації виробництва. Наразі на підприємстві працюють 375 робітників. Ніколь Костенко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Панахида за розстріляними та флешмоб від Нацгвардії. У Харкові вшанували пам'ять Небесної Сотні. Традиційну акцію провели у новому місті. Таким чином ініціатори хочуть актуалізувати питання встановлення меморіального комплексу героям. На заході побував Артем Листопад. Минуло 6 років від найбільш кривавого дня подій Революції Гідності. 20 лютого 2014 року загинули десятки мітингувальників, яких розстріляли в центрі Києва. Не обійшли кулі і трьох харків'ян – Владислава Зубенка, Юрія Парашчука та Євгена Котляра. Трагічний список Небесної Сотні відкрився 22 січня 2014-го, коли від вогнепальних поранень під час сутичок у центрі столиці загинули активісти Сергій Нігоян та Михайло Жезневський. Того ж дня в лісі під Києвом знайшли тіло євромайданівця Юрія Вербицького зі слідами тортур. До 18 лютого вже налічувалося 9 полеглих. З 18 по 20 загинули найбільше людей – 78 осіб. Пізніше ще 20. Як 100 років перед ними хлопці на полі під Крутами, відкрутянці не врятували Київ від більшовицького погрому, але вони врятували честь. От так і наша Небесна Сотня, вона не врятувала Україну від російської навали чергової, вони врятували нашу честь. За полеглими активістами священики провели панахиду. Ми подолали, частково хоча б, зрозуміло, що повністю ще ні, але подолали
синдром постголодоморний, коли посідає страх душі людей. А тепер у нас немає страху. У нас є тільки сила духу, прагнення свободи, гідність. Сам не знаю, де погину. Такі, як ДОПи, ГЕПи. И мы помним хорошо, как нас здесь били, как нас здесь заняли. Очень помним хорошо. Обидно. И жалко, что так вот делается, что столько детей погибло. Цьогоріч курсанти Нацгвардії провели акцію «Час літати». Вони вишукувалися у формі журавлиного клину та по черзі згадували кожного загиблого і підіймали вгору його портрет. Моїсей Василь, Наконечник Іван, Наумов Володимир. Традиційну акцію цьогоріч організували на Майдані Героїв Небесної Сотні. Ініціатори запевнили, що таким чином хочуть актуалізувати питання встановлення меморіального комплексу на цьому місці. Символ журавлиного клину – не випадкова символіка. Саме такої форми має бути пам'ятник загиблим у сквері посеред Майдану. Все, що тут є, воно буде повністю зруйновано. От нічого не залишиться, крім дерев. І заново буде побудована сучасна європейська площа з меморіальним комплексом, де будуть відбуватися не тільки, знаєте, отакі заходи жалоби, тут будуть відбуватися рок-концерти, і мами з візочками будуть ходити, і будуть гуляти молоді. Про початок будівельних робіт можна буде говорити вже навесні, кажуть активісти. Артем Листопад та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». 22 лютого на Харківському Майдані Свободи проведуть День патріота у пам'ять про події в місті 2014 року та на пошану загиблих під час ходи 22 лютого 2015-го. Тоді внаслідок теракту загинули 4 учасники ходи до річниці Революції Гідності, постраждали ще 11. Під час заходів активісти нагадають очільникам 11-го ліцею про обіцянку назватися на честь 15-річного Дані Дідіка. Окрім концерту, відбудеться молодіжний футбольний турнір за участі пластунських команд. Тоді Харків відстояв власне і себе як місто, відстояв результат української революції, відстояв великою мірою, можна сказати, нашу незалежність, нашу свободу. Мені здається, дуже важливо сьогодні про це пам'ятати, дуже важливо про це нагадувати, дуже важливо не забувати. До інших тем. Нові позашляховики отримали поліцейські, дільничні в об'єднаних територіальних громадах. Тож офіцери, які мають жити на обслуговуваній території, патрулюватимуть не пішки, а на колесах. Автівки придбали за державний кошт, а досвідом із офіцерами громад ділилися міжнародні партнери. Що розповідають про свою роботу правоохоронці – у сюжеті Анни Шевченко. Нові автівки марки «Рено Дастер». Поліцейські офіцери громади отримали ключі від 26 службових позашляховиків. Харківщина стала четвертим регіоном України, де нові дільничні вже взялися до роботи. Дуже великі плюси в тому, що в нас буде власний транспорт, це мобільність, ми будемо виїжджати і вночі, і днем по зверненню громадян. За новими правилами, тепер в об'єднаних громадах дільничні не тільки працюватимуть, а й житимуть, каже Різуненко. Сам правоохоронець мешкає на території Коломацької ОТГ, тому пояснює, його місцеві знають. У нас буде більше часу займатися своїм населенням, а не їздити обслуговувати якісь інші території. Мішель Груна працює у правоохоронній системі з 2003-го. Розповідає, обіймав різні посади. Тепер вирішив опанувати професію дільничного громади. Якщо суспільство не буде влаштовувати цей офіцер, його будуть звільняти сама громада. Ми не зможемо там жити, просто там дивитися людям в очі, ходити їм щось розказувати, а люди це будуть сприймати зовсім по-іншому. Тому ми повинні жити з цими людьми, жити їхніми проблемами. Тому що професія поліцейська, вона дуже важка, тяжка, як професія, можна її зрівняти зі священнослужителем. Тобто ми працюємо, ми служимо не за гроші, а ради людей. Очільник облуправління Нацполіції Валерій Сокуренко заявляє, на посаду офіцера громади претендували більше 70 людей. Пройшли відбір 23. Сокуренко підкреслює, досвід нові дільничні переймали в іноземних спеціалістів. Сучасна техніка. Зв'язок, комунікація, зброя, люди підготовлені. Ну хіба це погано? Він буде знаходитись там весь час. Не наїздами, не так, як сьогодні там. Ну виїхали ГРПП. Ми хочемо, щоб воно реагувало по району, ну десь
ну, до 20 хвилин сьогодні виходить, тому що машин не вистачає, техніка, дороги, ми все це розуміємо. А він буде там постійно. Ми на це покладаємо величезні надії. Нацполіції міжнародні партнери передали дільничним не лише службові авто, а й помпові рушниці, планшети та бодікамери. Фінансувалося все з державного бюджету. Найближчим часом, каже Сокуренко, вони планують донабрати офіцерів громад на інші дільниці. Анна Шевченко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». Перші видання та рукописні книги, документальні матеріали та рідкісні абетки і словники. До Міжнародного дня рідної мови, який відзначають щороку 21 лютого, у парламенті розгорнуто фотовиставку «Українська мова від заборон до утвердження». Експозиція розповідає про складний та тривалий шлях становлення української мови. Відвідувачі виставки мають можливість ознайомитися із унікальними документами та побачити рідкісні раритетні видання, що збереглися в єдиних екземплярах. Наше завдання сьогодні з вами – це виконати оці святі заповіти великих Шевченка, Франка, Лесі, Українки і сказати ще раз нам всім – любімо рідну мову, плекаймо її, бережімо її, бо це наш найбільший і найдорожчий скарб. Харківських митників перевірять на доброчесність. Працівникам відомства влаштують професійну переатестацію. Хто її пройде, отримає підвищення зарплатні. Про це розповів голова Державної митної служби Максим Нефьодов. Він відвідав Харківщину та подивився, як працює пункт пропуску Гоптівка. У пункті пропуску Гоптівка зустрічають очільника Державної митної служби Максима Нефьодова. Оновлене відомство почало працювати 8 грудня минулого року. Тоді кількість митниць скоротили з 26 до 16. З керівних посад звільнили більше ніж півтисячі осіб. Зараз ми починаємо програму переатестації, яка буде включати в себе тестування на професійні знання, але також буде включати в себе, принаймні, базову перевірку на доброчесність. І, звичайно, ті співробітники, які пройдуть дану перевірку, звичайно, вони мають розраховувати на суттєво вищу оплату праці. Ця оплата праці має бути ринковою. Але на Слобожанській митниці є співробітник, який не отримує зарплатні. Безкоштовно харчується двічі на день, працює добу через три. Це лабрадор Ів Сен-Лоран. Кінолог Артем Рак називає службового собаку своїм сином. Розповідає, цього року Ів Сен-Лоран вже встиг знайти у автомобілі майже 20 кілограмів канабісу. Самі ласкові, самі добрі, добрі собаки у мирі, у мирі. Це, ну, 80% поводирів в цьому світі – це лабрадори. Тому що агресія повністю відсутня. Повністю. На митниці розповідають, у січні виявили 157 фактів правопорушень. Величину контрабанду зберігають на спеціальному складі. Ось на цьому стільці більше мільйона гривень. Саме стільки коштують медичні прилади, які наприкінці січня росіянки, мати з донькою, намагалися приховати під одягом. Але митники побачили, що жінки виглядали неприродно гладкими. Отакі от прилади – це около медицинських цілей, скажімо так, прилади. Один прилад коштує за ціною виробника 15 тисяч гривень. Їх 100 штук – от 1,5 мільйона гривень. У цьому авто митники знайшли близько 30 кілограмів табаку для кальяну. Найчастіше контрабандисти ховають гроші, цінні речі або саме підакцизні товари, розповідає інспектор Станіслав Здобніков. Сюди громадянин сховав 14-літрових пляшок віскі. Так що хто де пряче? Хто в коробах пряче гроші, хто що? На території митниці є спеціальне місце, де зберігаються автомобілі. Зараз тут біля 200 машин. Вони або вже конфісковані, або з їхнього приводу триває суд, або їх просто тимчасово тут розмістили.
А ось ця машина – не конфіскат, це рапіскан – пристрій для сканування вантажних автомобілів. Але він не працює, скаржаться митники. Голова відомства обіцяє вирішити проблему та розповідає, цьогоріч служба отримала на розвиток рекордні 500 мільйонів гривень. Цим коштом реконструюють 12 пунктів пропуску, придбають 3000 нових комп'ютерів та запровадять онлайн-платформу для внутрішньої комунікації митників. Мова йде не про якісь примхи, а мова йде просто про банальну, банальну швидкість, з якою інспектор може працювати з деклараціями, з швидкістю, з якою він може отримувати відповіді від сервера. Це є одна з речей, які можуть дозволяти боротися з чергами, можуть покращувати бізнес-клімат, прискорювати експорт і імпорт з країн. Як повідомив Нефьодов, кожного робочого дня оновлена українська митниця перераховує до бюджету країни близько 1 мільярда гривень. Вікторія Івашкевич та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». На Харківщині зафіксували весільний бум, який може повторитися цієї суботи. Подробиці дізнаєтеся у другій частині випуску. А я передаю слово Олені Нагурній. Вітаю, ви дивитесь новини економіки. У Харкові підробляли горілку, а держпідприємство «Мукроборонпрому» можуть списати багатомільйонні борги. Подробиці далі. У Харкові накрили підпільне виробництво горілки відомих брендів. Поліціянти встановили, що бізнес налагодили троє людей. Під час обшуків у них вилучили 8 тисяч пляшок фальсифікату з підробленими акцизними марками і близько 300 тисяч гривень прибутку. Злочинці не тільки виробляли спиртне, але й зберігали та транспортували. Наразі, як повідомляють в облуправлінні Нацполіції, проводиться досудове розслідування. Але питання про притягнення фігурантів до відповідальності ще вирішується. Харківське авіаційне виробниче підприємство та заводи імені Малишева отримали шанс на списання багатомільйонних боргів. Про це повідомили в «Укроборонпромі», пише видання «Українська правда». Зазначається, що законопроєкт вже розроблений і переданий до Мінекономрозвитку. Він має допомогти державним заводам вийти з вкрай скрутного становища. Нагадаю, що на підприємствах концерну загалом не виплатили зарплат на 450 мільйонів гривень. Половина цієї суми припадає на Харківський авіазавод. 2 мільйони гривень – саме стільки Харківський парк Горького витратить на нову огорожу. Йдеться про паркан навколо рекреаційної зони. Тендер з'явився на порталі «Прозоро», а аукціон має відбутися на початку березня. Як зазначають у Харківському антикорупційному центрі, від 2017-го огорожу ремонтують щороку. За цей час витратили близько 5,5 мільйонів гривень. Також активісти нагадали, що з 2015 по 2019 рік парк отримав більше 40 мільйонів гривень збитків. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість води. На цьому товарі ви можете заощадити більше, ніж 1,5 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 48 копійок, євро – 26,42 та польський злотий – 6,17. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. До зустрічі! В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. 6 років тому під стінами тоді ще Академії внутрішніх військ у Харкові пролилася кров. Активісти не давали вивезти курсантів до Києва для розгону Майдану. Проти них виступили тітушки, а правоохоронці замість забезпечення порядку пустили в хід дубинки. У результаті постраждали і активісти, і журналісти. Однак покарання на цей час не понесла жодна особа. Колишнього начальника міськуправління міліції відпустили, а справа командира роти «Грифон» тріщить по швах.
На цих кадрах 19 лютого 2014-го. На той момент Академія внутрішніх військ у Харкові. Напередодні у соцмережах з'явилася інформація про те, що старших курсантів збираються відправляти до Києва, аби розігнати євромайданівців. Активісти ж вирішили не допустити виїзду автобусів із силовиками. Між ними та поліцією відбуваються сутички. Пізніше з'являються тітушки. Останні гамселять активістів та журналістів. Зараз біля Академії Нацгвардії спокійно. Власне, нічого не нагадує про масові сутички та побиття, які відбулися тут у лютому 2014-го. У суді розглядали дві справи щодо цих подій. Одну з них закрили. За фактом подій під Академією судили колишнього очільника міського управління міліції Олександра Гапуру. Йому закидали службову недбалість, що призвела до тяжких наслідків. Чоловіку загрожувало 5 років тюрми. То суд прийняв рішення закрити це кримінальне провадження. Суд прийняв це рішення на підставі клопотання адвоката, який клопотав перед судом через те, що вже сплинули строки притягнення до кримінальної відповідальності. Минулого року Гапуру відпустили, а от командира роти Грифон, якому закидають побиття євромайданівців, досі судять. Обвинувачений Юрій Слободянюк своєї провини не визнає. Крім того, потерпілий у суді заявив, що більше не впевнений у тому, що його бив саме обвинувачений. Це затягнуло процес. А у прокуратурі говорять, Слободянюк єдиний, хто на відео побиття має зброю. І це доказ. Рушницю, автомат Калашникова, пістолет Макарова. А згідно журналу отримання зброї, у цей день отримував таку зброю лише особа, яка є підсудна у цій справі. Слободянику загрожує до 5 років в'язниці за зловживання повноваженнями. Майже стільки ж тривають суди. Тож найближчим часом його справу також можуть закрити через те, що строки притягнення до кримінальної відповідальності сплинули. Артем Листопад та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Харків'яни кинулися одружуватися. Напередодні у регіоні зафіксували весільний бум. Пов'язано це із незвичайною датою – 20.02.2020, тобто 4 двійки і 4 нулі. Деякі закохані вірять, що такі комбінації збільшують шанси на міцний і щасливий шлюб. На Харківщині напередодні розписалися 119 пар, повідомили в управлінні Мін'юсту. Зазвичай стільки пар одружуються у вихідні. Наступний весільний бум очікується вже 22 лютого. Після ядерної війни люди, що встигли сховатися від бомбардувань, живуть у бункерах, таємних спорудах та метрополітені. Мешканці харківських підземель борються за існування, адже їм загрожують мутанти, які оселилися на поверхні. Новий квест із таким моторошним сюжетом відкриється у суботу в парку Горького. З репортажем з постапокаліптичного метро Руслана Богдан. У результаті обміну ядерними вибухами всі великі міста було стерто з лиця землі. Це початок сюжету нового постапокаліптичного квесту парку Горького за мотивами роману «Метро-2033». Ті, хто вижив, мешкають у харківському метрополітені. Тільки так можна врятуватися від радіації. Але істоти, що мешкають на поверхні, вже захопили декілька станцій. За сценарієм, бункер, де зберігається продовольство та медикаменти, знаходиться на станції Держпром. Шлях до схованки починає від індустріальної, але він небезпечний через так званих чорних істот, що мутували від радіації. Здесь игроки максимально должны будут действовать сообща, то есть когда в одном конце, скажем так, комнаты игроки найдут какую-то улику, скорее всего, они не смогут ее сразу же применить, а ее нужно будет передать другому человеку, который в другом конце квеста что-то тоже делает. Наразі кімната працює в тестовому режимі. Групи перевіряють на складність. У парку кажуть, на проходження квесту традиційно дається година, але через складність час можуть збільшити. Антон Афанасьєв грає роль машиніста поїзда. Він знає відповіді на всі головоломки, та його допомогою можна скористатися лише 5 разів. Розповідає, що за час роботи бачив різні способи подолання завдань. Странно и смешно было, когда один из игроков пытался рубильнички, которые должны нажиматься вниз либо вверх, то есть два положения, 0 и 1. Он пытался их крутить, либо же по прямой каким-то образом нажимать. То есть, ну, от спешки такое бывает.
Активно створювати квест почали у грудні. Наразі це найбільше з представлених у комплексі кімнат. Ми прорабатували варіанти, де б можна було б достати вагон метро з писаних, можливо, або якісь запчасти з металолому і так далі. К сожалению, это очень оказался такой редкий продукт, да, скажем, который сложно достать где-либо. Поэтому его пришлось сделать с нуля. Наши декораторы воссоздавали вот это вот все, что вы видите. Зануритись в атмосферу постапокаліптичного Харкова можна буде з 22 лютого. Брати участь дозволено з 14 років. Руслана Богдан та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». Донецький «Шахтар» у Харкові обіграв португальську «Бенфіку» у межах першого поєдинку 1/16 фіналу Ліги Європи. Матч завершився із рахунком 2-1 на користь гірників. Усі голи були забиті у другому таймі. З боку «Шахтаря» свої прізвища на табло вписали Алан Патрік та Віктор Коваленко, а від «Бенфіки» – Луїш Піцци. Поєдинок відвідали 24 тисячі людей. За повідомленнями ЗМІ, після матчу на вболівальників «Бенфіки» напали, і один з португальських фанатів звернувся до лікарні. Натомість в управлінні поліції стверджують, що жодних порушень порядку не допустили. І це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь. Гарних вихідних і до зустрічі.